для нашої школи це дійсно такий перший факт. Ну, для нас нема слів. Тому що коли вже під такі крадіжки підпадає школа, на яку і так мало виділяють кошти, це вже, напевне, недопустимо. Це вже просто жуткий цинізм. Ну, на мою думку, що працювали все-таки якісь підлітки. Тому що винесені речі, які в руках можна було винести, типу проєктора, ноутбука, комп'ютери не забрані, але забрані кошти, зібрані там гроші, ми збирали і на АТО, ми збирали придбати новий проєктор для школи. Зайшли, напевно, із сусідніх подвір, тому що знайшлася на задньому подвір'ї не наша драбина, не наша, причому драбина висока, 3-4 метри. Ну, зараз працює міліція, скриті класи, деякі, де не було ключів, там варварські скриті, де були ключі, вони просто були відкриті. Ну, і відкрите вікно на зовнішню вулицю. Чи виносили через це вікно, чи виносили якимось іншим способом, я не можу ще сказати поки що. Ну, ущерб ощутимий. Для школи кожна копійка важлива, ну, ощутимий. А охорона? У нас немає ночного сторожа. Всі знають, що в нас тільки є днівні, вечірній сторож, який перекриває, провіряє школу. І вже на 8-9 вона обходить ще раз територію і закривається школа.